Гільзи з фронту, а ідея з серця. Дніпрянка розмальовує залишки від патронів орнаментом та різними патріотичними малюнками. Готові символи перемоги дарує військовим на обереги та продає містянам за донат для ЗСУ. Де бере гільзи та чим надихається, дізнавалася наша Антоніна Чуйко. Безпатрон, цим відомий затонувши корабель та петриківський розпис на гільзах. Щойно до Ругани потрапили залишки від патронів, вона одразу сіла за роботу. Задум розпису з'явився давно, не вистачало лише головного елемента. Просити військових жінка соромилась, але до майстрині гільзи все-таки потрапили. До мене приїхали мої знайомі, це подружжя, вони теж були волонтерами, зараз вони в лавах ЗСУ. І ми розмовляли, вони відкрили багажник, і я побачила там багато гільз. Сказала, що це моє, і вони з задоволенням віддали. Допомагає майстрині розмальовувати гільзи і Іван. Я сьогодні знов прийшов до парку, щоб люди могли за будь-який донат обрати собі будь-який патріотичний брелок. Розмальовані гільзи привертають увагу перехожих. Чотирирічна Тетянка не може відірвати погляду від патрона. Тобі що сподобалось? Подивись, роздивись. Ой, чи-чи. Я хочу, я не бувала таке. Песик патрон тобі сподобався? Так. То ми тобі даруємо. Це твоє? Колесо. Колесо? Угу. Ти любиш нашу країну? Так. І це що, буде нагадування? Угу. Про нашу країну? Так. І про нашу перемогу? Так. Віриш в перемогу? Угу. Ну добре, дякуємо тобі, сонечко. Таня брала який? Пес-патрон? Пес-патрон, тому що це наш герой. Він такий же для Тані захисник, як і наші справжні захисники. Це у нас як символ перемоги. Гільза – це знак війни, болю та втрат. Але якщо їх розписати, то може стати оберегом та символом перемоги, говорить Ганна. Гільза, як на мене, це, по-перше, символ війни, нашої кровавої війни. Але я вважаю, якщо вона буде патріотично розмальована, і люди будуть бачити та тримати таку штуковину в руках, це буде, ну, комусь, на жаль, нагадувати про страшні події, але і буде символом, надією, вірою в нашу перемогу. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».